коли ми кажемо про рабство, то не потрібно думати про давню Грецію або стародавній Рим, про давній Єгипет. Сьогодні люди по всьому світі живуть в ситуації, які дуже схожі на ситуації рабства. І, на жаль, в такі ситуації потрапляють і громадяни нашої країни. Рабство, ну, коли... Рабство, коли якийсь інший клас людей пригноблює інший, більш слабких. Або, буває, передають ніби в рабство, тобто захоплюють. Але це в наш час, гадаю, не повинно бути. Рабство – це складне питання. Вам потрібна відповідь в історичному плані? Рабство – це експлуатація людей, звичайних, якимись тиранами, деспотами. Рабство я відразу так не можу відповісти. Ну а з якої точки зору? З життєвого розуміння або з історичної точки зору? Рабство – це зрозуміло, звичайно, тут і пояснювати нічого не треба. Це людина, яка не має ніяких прав, абсолютно, не має своєї гордості, гідності за певних обставин. Це жахливо, це просто не в'яжеться із 21-м століттям. Рабство? Не знаю, це, мабуть, коли... Рабство? Не знаю. Мабуть, це коли людина залежить від когось повністю, коли в нього немає нічого свого, немає свободи. А до чого це питання? Часто люди вважають, що це не проблема для України. Їхні діти не потрапили в таку ситуацію, а тих, хто може потрапити, порівнюючи із 49-мільйонним населенням, не так багато. У всьому світі існує рабство, яке відкидає суспільство на тисячі років назад. І нам здається, що зовсім нічого не змінилося в світі. Немає ні технологій, ні розвитку суспільства. А є одна така велика біда, яка ставить будь-яку людину в залежність. Термін «біле рабство» з'явився лише на початку ХХ століття. І історично увага міжнародного співтовариства була привернута до найбільш поширеного явища в різних куточках світу, а саме торгівлі жінками з метою примусового використання в проституції, як одного з найбільш прибуткових видів бізнесу, що, за даними ООН, стоїть на третьому місці після таких видів кримінальних злочинів, як торгівля зброєю та наркотиками. Чи є тотожними поняття «проституція» та «торгівля людьми»? Ні. Проституція та торгівля людьми – це не одне і те саме. Поняття «торгівля людьми» охоплює більш широке коло соціальних явищ. Зміст цього терміна формувався протягом віків. Цей злочин має довге історичне коріння, але наприкінці ХХ століття він набув форми сучасного рабства. Як визначити поняття «торгівля людьми»? Якщо вас використовують в примусовій праці або в умовах тотожних рабству, незалежно від того, оплачується ваша праця чи ні, якщо вас тримають у підневільному стані, домашньому, сексуальному або репродуктивному, дезінформуючи, примушуючи до чогось за допомогою погроз насильства, зловживання службовим становищем боргової залежності, це означає, що ви стикаєтесь із кримінальним злочином під назвою «торгівля людьми». Об'єктами цього злочину можуть бути будь-які особи, незалежно від статі і віку. Чоловіки з метою понадексплуатації, діти з метою використання у жебрацтві, будь-які особи для вилучення та трансплантації органів. Чоловіків експлуатують як будівельників, шахтарів, на сільськогосподарських роботах, жінок як домогосподарок, швачок, мийниць посуду. Але крім звичайної експлуатації, жінки стикаються ще з однією її формою – примусовою проституцією. У міжнародних документах країни всього світу підрозділяються на три типи: країни-постачальниці людей, країни, через які здійснюється транзит людей, країни призначення, куди, власне, вивозяться люди. До яких належить Україна?
Україна належить до пострадянських країн, з яких здебільшого здійснюється експорт громадян. Однак останні дослідження підтверджують факт того, що Україна є також країною транзиту і все частіше стає країною призначення. Куди вивозять українських громадян? Пріоритетними країнами вивозу українських громадян є наступні: Туреччина, Греція, Кіпр, Італія, Іспанія, Португалія, Югославія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Чехія, Хорватія, Німеччина, Об'єднані Арабські Емірати, Сирія, Китай, Нідерланди, Канада, Японія, США. Жінки складають 53,6% населення України. Рівноправ'я жінок та чоловіків проголошується в 24-й статті Конституції України. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи і є рівними перед законом. Чи є закріплення рівноправ'я в правових нормах гарантом рівноправ'я на практиці? На жаль, рівні права жінок та чоловіків, які проголошуються Конституцією України, українським законодавством, у праці, винагороді за неї, особливо в просуванні по роботі, постійно порушуються. Якщо розглядати економічну сферу, то очевидно, що заробітна платня жінок у державному секторі економіки складає біля 70% плати чоловіків. У приватному секторі цей розрив набагато більший. Робочий тиждень жінок довший, ніж у чоловіків за рахунок домашньої праці. В той же час жінки першими втрачають роботу, а це означає, що вони не мають джерел існування для себе та своєї родини. Особливою перешкодою на шляху підвищення статусу жінки в суспільстві є гендерні стереотипи, пов'язування місця та ролі жінки виключно з сім'єю, а чоловіка з суспільною діяльністю. Не сприяють підвищенню статусу жінки в українському суспільстві і засоби масової інформації. Преса та телебачення перенасичені матеріалами, які пропагують насильство та жорстокість, низький рівень життя та високий рівень безробіття штовхає українських громадян на пошук роботи за межами держави. Ті українські громадяни, які потрапляють до ТНЕТ торговців живим товаром, якого віку та соціального походження, яку мають освіту. Останні дослідження, що проводилися в Україні, показали, що найчастіше це молоді жінки 18-26-річного віку, переважно неодружені, з базовою загальною середньою або середньою професійною освітою, здебільшого з невеликих міст України. Що стосується чоловіків, то більшість становлять одружені віком 31-60 років, що виїжджають з метою заробити грошей за короткий строк для забезпечення належного рівня життя своєї сім'ї. Рівень освіти більшості такий самий, як і в жінок. Діти, що потерпіли від торгівлі людьми, це здебільшого особи віком від 13 до 18 років. Переважно більшість становлять дівчата. Але такий загальний опис осіб, який належить до реальної групи ризику, не виключає представників інших демографічних груп. Постраждати від злочину може кожен пересічний громадянин чи громадянка, які спокусилися на привабливі умови і не вжили заходів безпеки для свого захисту. Це стосується всіх нас. І тебе також. Це відбувається тут і зараз.